Колючий дріт. Паркан заввишки 5 метрів. Він розділяє Польщу та Білорусь. Довжина, тільки уявіть, 186 кілометрів. І це ще й символ. Адже з одного боку відкрита та європейська Польща, а з іншого закрита та залежна від Росії Білорусь. І ці кілометри кордону, по суті, відмежовують демократію від диктатури. Два різні світи. За стіною життя сповнене страху, коли будь-якої миті можуть постукати у двері, завести справу, заарештувати, коли доноси стали буденністю. З цього боку – країна, де вистачає своїх проблем, але вона вільна. І справжня Білорусь – це вже давно не Мінськ з його широкими проспектами та ідеальними бруківками. Справжня Білорусь в еміграції. На кухнях, де можна говорити на повний голос. На вулицях, де не треба озиратися. На мітингах, де звучить «Живе Білорусь». Живе Білорусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Автовокзал Варшава-Заходня. Сюди щодня прибувають рейси з Білорусі. Залізничне та авіасполучення зупинене. Ось і добираються за старим звичаєм – автобусами. Цей приїхав з Бреста. У кожного, звісно, своя доля. Але цих людей об'єднує те, що вони покинули Білорусь, аби нарешті перестати боятися. Можно говорить, что на уме и не бояться последствий. Саме так спочатку почувався і Олександр Азаров. Не міг надихатися свободою. Звикнути до відчуття, що можна не озиратися, не шепотіти, якщо раптом зустрів на вулиці знайомого і хочеться щиро побалакати. Белорусское общество превратилось в тоталитарное общество, где, начиная с детства, с детского сада до, значит, и выше, человека делают раба, который выполняет беспрекословно приказы и даже не думает о каких-то сменах, о демократии или вообще о чем-то ином, кроме как подчиняться воле Лукашенки. Олександр Підполковник. У Білорусі був слідчим Головного управління боротьби з організованою злочинністю. У нього, на перший погляд, було усе – кар'єра, квартира, гідна зарплата. Але після цих кадрів, у серпні 2020-го, він не зміг далі служити в білоруській міліції. Карательно полностью диктатура в Беларуси, как времен Сталина, можно назвать. Навіть після переїзду до Польщі він непокоїться за своє життя. Ніколи не планує зустрічі заздалегідь, щоб розмову не перехопили і не чекали ті, проти кого він виступив. Адже Азаров пішов проти каральної системи Лукашенка і відкрито розповідає, як вона влаштована. Самые страшные пытки это происходили на Крестина, это изолятор временного содержания. В жаркие дни людей ставили, значит, такие клетки под открытым небом, по 30 человек, значит, в маленькой комнатушке. Они ходили под себя в туалет, и они людей ставили в позе ласточки к заборам. Вот, и если человек шевелился, они его избивали дубинками. Их пропускали через так называемые коридоры, когда человека выбрасывали из автозака, задержанного с наручниками за спиной, кидали через толпу сотрудников, и когда он бежал, они его избивали по дороге. Вот, и по свидетельствам очевидцев, в то время в РУВД, в белорусских, весь пол был залит кров'ю, мочой і фекаліями від людей. Усі ці злочини Олександр Азаров тепер і розслідує разом з іншими колишніми білоруськими силовиками, які перебувають у Польщі. Вони створили організацію «Байпол», щоби хоча б згодом, але всі, хто катував, убивав і гвалтував, постали перед судом. Багато тих, хто відкинув страх і вийшов на мітинги мирно, з квітами, зараз переховуються у Польщі. Після того, як Лукашенко зміг все-таки втримати владу, залишатися вдома їм стало просто небезпечно. Анастасія усе свідоме життя провела за одного режиму.
Адже Лукашенко 28 років при владі. Іншого президента Білорусь не знала. Вибори у нас завжди були. На виборах у нас завжди були фальсифікації. Лукашенка ніби обрали раз і до віку, і нічого не вдієш. Ти не зробиш. На наступний... Люди вже наступного року схаменулися, кого вони обрали. Але говорити про політику взагалі стало неможливо. Не можна і висловлювати свої думки. Отак і жили. Ні. Ну, ось так і жили. Нині Анастасія, її син Льоня і подруга Саша живуть у Вроцлаві. На кухні вони готують білоруські драники. Саня в нас знає спеціальний білоруський партизанський рецепт. Говорять між собою білоруською і пишаються забороненим вдома біло-червоним прапором, замість якого Лукашенко повернув радянський, червоно-зелений. О. Усі троє вони поїхали з Білорусі після протестів 2020-го. Але Саші досі доводиться ховати обличчя, якщо поряд камера. У меня несколько уголовных и административных. Одета я так из безопасности, потому что у меня в Беларуси остались родители, братики, сестрички. И семья политическая – это безопасность. Тут, на вроцлавській кухні, Анастасія, Льоня і Саша часто згадують про те минуле своє життя. Розмовляти по-білоруськи увогуле. Розмовляти білоруською було неможливо. Така політика. Робити все для русифікації, щоб люди закинули свою мову, літературу. Говорити білоруською було немодно. Казали «колгоспна мова». Колхозний язик. Если вы хотите там пойти к компании, там 15 человек, там, допустим, день рождения, свадьба, вы должны, не уверен, но насколько я знаю, идти куда-то и говорить то, что вот мы идем в этот день, в этот час, туда-то, и это не акция, и чтобы, типа, вас всех там не закрепили на 15 суток. Смешно и страшно. Вони починають життя з чистого аркуша. Важко, страшно. Попереду суцільна невідомість. Але можна дихати. Дихати свободно. Не появляется такой мысли, то что а вдруг вон там кто-то у меня под окном сидит и что-то слушает, а потом вон завтра меня в ВВС заберут, и все это вообще будет ужасно. Ми тут, у Польщі, відчуваємо себе більше білорусами, ніж вдома, у Білорусі. Слава Україні! Живе Білорусь! Свою імперію Лукашенко будував майже 3 десятиліття. Спочатку вдавав із себе простого хлопця. Мовляв, я такий же, як і ви. І навіть, зараз не віриться, закликав тиснути на владу. А потім цеглина за цеглиною перетворював вільну країну на диктатуру. Причому усіма методами. У 90-х Білоруссю прокотилася хвиля політичних убивств. Викрадали і, ймовірно, вбивали усіх, хто забагато знав і заважав Лукашенку узурпувати владу, підкоряючи собі і силовиків, і суддів, і виборчу систему. Як фальсифікують вибори, Мартин Сидорович уперше побачив, коли був курсантом. На первом курсе, когда замначальника академии Мацко ходил и спрашивал у курсантов, кто за кого будет голосовать. Назвал фамилию, не Лукашенко сказал. На следующий день на лекции 150 человек сидит. Ты что, сказал, что будешь голосовать не за Лукашенко? Я говорю, да. Ну все, за мной. К начальнику факультета. И он мне начинает. Ты живешь в Гродно, там польская граница, наверняка твои родители там ездят, сигаретки торгуют, там это, сейчас мы там всех проверим. Ты еще не понимаешь, куда ты попал, пиши заявление на увольнение. Лукашенко лише у 94-му переміг чесно, каже Мартин. Потім заготовлені цифри просто з'являлися в протоколах. Тому звичайний білорус для лукашенківської системи нічого не значить. Он не может ничего, кроме как просто жить тихо, кушать тихо, ну и главное, чтобы все было тихо. Он не может, конечно, самого главного, выбирать свое будущее и высказываться, менять политику. Бути гвинтиком у системі Мартин не захотів. Однак для цього довелося покинути країну, змінити професію, стати блогером. І сразу після відеозаставки Він іронічно розповідає про те, що відбувається зараз у Білорусі, висміює режим і вважає це найкращою зброєю. Так, класс. Телеперемена закончилась. Начинаем урок.
Цей стиль сподобався. У Варшаві Мартина вже навіть випадкові водії впізнають, коли підвозять. Адже на польських вулицях таксує так багато білорусів. Живи Беларусь. У самій Білорусі навіть ці слова заборонені. Вважаються екстремістськими, як і будь-які спроби висловити свою думку, навіть уподобайкою в соцмережах. Ну, а сейчас, простите меня, людям дают сроки за комментарии в интернете. Мой хороший товарищ, удивительно, вот только вышел. 7 дней я сидел за просто там какой-то лайк, на что-то поставил. Все. Режим настільки закрутив гайки, що проблеми гарантовані не тільки якщо побачать прапор, як на автівці Дениса, а навіть за поєднання кольорів у одязі. Тот, кто собирается ехать в Беларусь, всем советую, так, не берите там носки красные, чтобы были белые, не берите там, чтобы цвет, например, юбка девушки будет белая, а майка будет красная. Это невозможно, это просто сразу, может быть, даже срок. Это приравнено к экстремистской символике. Денис, як і всі, хто виїхав подалі від диктатури та переслідувань, намагається знайти себе у новому житті. І оскільки весь час за кермом, каже, різницю відчув дуже швидко. Насамперед, у ставленні поліцейських на вулицях. Поначалу все от каждого человека в форме прям дергаются, потому что у нас в Минске это принято обходить сейчас. После событий 2020 года многие вообще видят милиционеры, что просто обходят через квартал, потому что людей избивали просто на ровном месте. Виновных, невиновных. А доки є вільна хвилина, він відкриває смартфон і ловить новини про рідну Білорусь. С вами Нехта, о самом интересном и важном расскажем прямо сейчас. Події 2020 року світ бачив очима журналістів цієї редакції. Нехта у перекладі з білоруської означає «хтось». Сюди білоруси надсилали відео з виру протестів. Это люди, задержанные ранее, выходят из изолятора на Окрестина, и вот их там избивали, и позже Лукашенко сказал, что это все нарисовано краской. Степан Путило – один із засновників Нехти. Його режим Лукашенко звинувачує за 10 статтями. Одна з них – тероризм, передбачає розстріл. Білорусь – єдина країна в Європі, де ще існує страта. Пару дней после протестов уже сразу совершил преступление. 1-я, 3-я статья, в общем, и там уже стало понятно, что в ближайшее время в Беларусь не получится. Степан переконаний, Лукашенко не зміг би втримати владу, якби в Білорусі існувала свобода слова. Цензура – головне, на чому тримається будь-який автократичний режим. Есть пресс-секретарь Лукашенко Наталья Эйзман, которая спускает указания, тезисы основные, которые должны сегодня быть показаны по всем каналам, по всем провластным СМИ, включая телеграм-каналы, YouTube-каналы подвластные Лукашенко. И после протестов 2020 года уже была перейдена определенная черта, грань, и после которого уже все, кто остался в той системе, те уже смирились с ней, и они там остались, и значит, что они будут следовать только той официальной генеральной линии. А про що мовчить преса, то це про рахунки Лукашенка, його розкішне життя, якому і мільйонери позаздрять. Степан робив про це журналістське розслідування. Есть счета, есть дворцы, есть офшоры, есть придворные олигархи, через которых он выводит деньги, и через которых обеспечивает семью всех приближенных. Це та інші розслідування відкрили очі білорусам на справжнє життя Лукашенка. Що мені ще треба? Серед них і Євген. Адже до цього він теж уявляв Олександра Григоровича зовсім іншим. Таким, яким показувала Держтелебачення. Тепер Євген Мазура у Польщі починає нове життя. Вот это наш салон. Мы открыли его около 8 месяцев назад.
Когда открывали, была такая идея вот, создать какой-то такой уголок для белорусов. Поэтому мы сделали интерьер в наших национальных бело-красно-белых тонах. И вот здесь у нас наш национальный герб «Погоня». Перукарську справу довелося опановувати, не повірите, директору хокейного клубу. На батьківщині, у місті Орша, його затаврували як неблагонадійного. Так і сказали, політична позиція розходиться з можливістю працювати в білоруському спорті. В определенном моменте меня предупредили, что там, осталось пара дней до задержания, поэтому было принято решение уезжать. Конечно, оно не просто дается, всегда уезжать от семьи, уезжать из своей страны. Лучше здесь и пытаться что-то делать, чем там просто сидеть в тюрьме. Він освоївся і знайшов себе у Польщі, але все одно мріє повернутися. Тільки ось зовсім в іншу Білорусь. Конечно, я хотел бы вернуться в нормальную, свободную Беларусь без Лукашенко. Без Лукашенко и того аппарата там, репрессивного, который он там создал. В том числе я готов для этого делать все, что необходимо. Каждый день. Да, конечно, мы здесь ходим на митинги, потому что очень много людей из Беларуси приезжает, и мы хотим показать, что проблема вот этого диктаторского режима у Лукашенко, она никуда не ушла, и что мы вот здесь со своей национальной символикой обозначаем для поляков то, что мы здесь есть и приехали сюда не совсем по своей воле. Виїхати з країни практично тоді ж, коли і Євген, довелося й тим, хто очолив протести 2020-го. Світлані Тихановській, яка заявляє, що виграла у Лукашенка вибори, чи ось Павлові Латушку. У минулому дипломат і міністр культури. На момент протестів він зрозумів, що хоче служити країні, а не режиму. Каже, бачив авторитарну систему зсередини, і в ній усе тримається на страху. Это страх. Это то, что чиновники, сидя у него на совещаниях, смотрят в стол. Они не поднимают глаза. Встретиться глазами с ним достаточно страшно. Я старался смотреть прямо в глаза. Наверное, он мог что-то прочитать и понимать в это, поэтому он когда-то мне сказал: «Я задушу тебя собственными руками, если ты меня предашь». И я понимал, что это не были пустыми словами. И с этой мыслью, конечно же, я жил, и с этой мыслью я продолжал существовать и как-то, выживать, может быть, в этой системе. А потім був дзвінок. Ви знаходитесь під державною опікою. Цілодобово, 7 днів на тиждень. Якщо перекласти людською мовою, за вами стежать. Навіть не думайте іти проти системи. Для опозиційних політиків кожен день міг стати останнім. Замгоссекретаря Совбеза, генерал КГБ, говорит об автомобильных катастрофах или взрывах автомобилей, когда замминистра внутренних дел, командующий внутренними войсками, заявляет о том, что мы будем совершать теракты за пределами, когда представитель КГБ говорит о том, что у нас есть опыт НКВД, и мы знаем, как уничтожать врагов. Білоруси, як і їхня опозиція, живуть тепер у різних країнах, по всій Європі та й по всьому світові. Але більшість, і ми чули це постійно, коли говорили з людьми, не втекли від переслідувань та проблем, а просто чекають. Чекають на новий шанс. Ще однієї нагоди зробити свою країну вільною. Я вернусь в Беларусь, которая начнет движение к изменениям. Беларусь, которая выйдет на улицы, и я выйду вместе с белорусами. Я приму на себя этот риск, я поеду в Беларусь тогда, когда еще не все будет решено. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Вони знову і знову виходять на мітинги. Тому що хочуть, аби про ситуацію в Білорусі не забували. І тому що для них важливо показати світові, будь-який авторитарний режим не вічний, яким би міцним він не здавався. В історії це було вже не раз. Тому білоруси продовжують відвоювати свою свободу. Так, за тисячі кілометрів від батьківщини. Так, результат не одразу помітний. Але кажуть, колись і на вулицях Мінська буде свято. І стіна, яка зараз розділяє Білорусь і Польщу, колись точно стане непотрібною. Її демонтують, як Берлінську. Настане час, і вона більше не розділятиме авторитаризм і демократію.